політолог-міжнародник Максим Несвітай був з нами. На зв'язку, пане Максиме, вітаю вас. Доброго дня. Для початку давайте по тих цифрах поговоримо, які пан Кулеба оприлюднив. 1100 заявок. Це добре чи погано? Ну, взагалі, це свідчить про високу зацікавленість, насправді. Тому що, ну, значить, медійну кампанію Міністерство закордонних справ провело достатньо добру для того, щоб залучити нам потенційно нових послів. Якби ще ці сили витрачались з такою ж енергією, щоб поповнювати штат безпосередньо працівників Міністерства закордонних справ, можливо, і там не було б ніяких кадрових проблем. Разом з тим, ну, це звісно, надзвичайно добре, що є такий інтерес. Ну, а там вже питання з приводу того, які в результаті, кого в результаті відібрали, це вже там потребує окремого обговорення. Лише 7% з-поміж поданих заявок – це чинні колишні дипломати. Як ви гадаєте, чому такий, як на мене, низький показник? Якщо чесно, я сам був достатньо здивований цьому показнику, тому що, ну, є така можливість, скажімо так, прозорого відбору, щоб стати послом до тої чи іншої країни, тому що, ну, вже добре, що з'являється якийсь механізм достатньо плюс-мінус прозорий, зрозумілий, як ти можеш стати послом, тому що дуже багато є людей, які працюють в структурі МЗС роками, мають надзвичайно високий рівень професіоналізму і залученості до побудови там різного роду дипломатичних відносин. І вони не розуміють, тобто, точніше, не мають якоїсь прозорої можливості до того, щоб стати дипломатом. Припустимо, ти там працював, ви говорили про кейс з Болгарією. Міг працювати в дипломатичному представництві, мати широкий спектр зв'язків, мати високий рівень володіння іноземними мовами, мати взагалі гарне розуміння структури міжнародних відносин. І ти от працював по цьому напрямку, там, припустимо, 10 років. І тут ти очікував не те, що якесь підвищення, ти мав би весь професійний потенціал, але замість тебе призначають людину. Ну, людину, скажімо так, ну, зовсім не дотично до дипломатії, м'яко кажучи. І ось, власне, те, що з'являються якісь механізми, це добре. Чому не подаються фахові дипломати? Це вже питання. Можливо, їх не зовсім влаштовують ті умови, які будуть пропонуватися. Можливо, вони знають дещо більше і розуміють, що у них не було просто перспектив отримати ці вакантні посади. Мені здається, на це відповідь частково дає Андрій Веселовський. Це надзвичайний повноважний посол України. Він опублікував статтю, вона не нова, вона березнева ще, але мені здається, дотепер актуальна. І він доволі відверто розписав плюси і мінуси того, як працювати в Україні, чи за кордоном представляти наші інтереси послом. Він говорить про те, що повна беззахисність людини на посаді посла. Тобто тебе можуть звільнити будь-якої миті, тому що призначення відбувається указом президента. Ми бачили певні останніми тижнями приклади, коли там послі звільняли, ймовірно, за їхні певні висловлювання доволі критичні в бік української влади і всього іншого. Можливо, це теж відповідь на ваше запитання? Певною мірою, можливо, частково є. Це так само, як там, наприклад, багато хто не хоче, ну, раніше, принаймні, коли особливо під час ротації були в міністерствах, не хотів певні міністерства йти працювати, тому що розумів, що, ну, ти покидаєш якийсь свій напрямок роботи, покидаєш якусь свою посаду для того, щоб піти працювати там чи міністром, чи просто десь там якусь займати посаду в міністерстві, але немає жодних гарантій, що ця твоя робота не буде тривати там 2-4 місяці, і потім ти опинишся знову в пошуках роботи, тому що щось зміниться, міністра звільняє, там зміниться якийсь. То да, певне відчуття відсутності якихось тривалих гарантій, воно присутнє не тільки там для послів вищого рангу. Є ж люди, які працюють в дипломатичних представництвах по всьому світу у відрядженнях. І я не захищаю тих людей, які не повертаються. Я вважаю, що цьому
немає виправдань, коли там представники посольств, коли закінчиться термін, вони не повертаються в Україну, тому що ну зараз не просто всім, і зсилаючись виключно на це, не повертатись на батьківщину, це жодним чином не виправдання, але і міністерство тут має працювати в цьому напрямку, ну тому що людина повертається тут, вона не обов'язково матиме якихось гарантій, тут вона одразу йде на колосальне зниження заробітної платні, незважаючи на те, що там її фаховість, вона ж нікуди не зникає. І не факт, що її відправлять в відрядження там ще в якусь країну, тут вона повертається і отримує абсолютно неконкурентну заробітну плату. І там є багато нюансів, про які я там не про які можу довго розповідати, але не буду цього робити. Зараз ми повернемось до цього. Робота там така проста. Зараз повернемось до цього. Я тут мушу сказати, роз'яснити глядачам, про що ви говорили, про неповернення українських дипломатів в Україну. Дзеркало тижня оприлюднило новину про те, що нібито до України не повертається від 40 до 60% українських дипломатів, яких закінчилась каденція. Тобто був хтось консулом чи послом тій чи іншої країни, закінчилася його каденція, і він вирішив просто залишитися в тій країні, не повертаючись до України. Це означає, що і посла нема, і в МЗС працівника вже не буде. Водночас я мушу наголосити, що у Міністерстві закордонних справ спростували цю заяву, сказали, що вона не відповідає дійсності. Така заява була зроблена агенцією Інтерфакс Україна, Міністерством закордонних справ. Ця інформація абсолютно не відповідає дійсності. Насправді маємо таку ситуацію. З 24 лютого 2022 року після закінчення відрядження звільнилися в МЗС і не повернулися 18 кадрових дипломатів, а також 15 працівників, які працювали за контрактом. Такі цифри. Ну, я мусив це сказати. Щодо зарплати. Наскільки держава забезпечує дипломатів, у мене кардинально якісь різні приклади є. Ми можемо навести приклад, який стався ще 2017 році. А чому такий старий? Тому що він дуже показовий. Коли, ймовірно, посол України в Австрії тоді отримав 380 тисяч гривень зарплати тільки за один місяць. Ми тоді мали багато роз'яснень, пояснень про те, що це там за два місяці. Навіть якщо за два, це все одно доволі пристойна сума, хоча не знаю, який там рівень зарплат в Австрії. З іншого боку, ми говоримо про те, що в МЗС фахівці можуть отримувати і по 7 тисяч, перебуваючи на посаді. Дуже різні приклади. Як розібратися? Ну, тут насправді не все, все просто, але одночасно і сумно. Те, що ця зарплата є цілком адекватною за умови виконання певних умов. Вона залежить від того, в якій країні дипломат, власне, знаходиться. І там є певне відшкодування, плюс є показники ефективності. Тут достатньо безпосередньо з ситуацією, коли наші посли вже перебувають за кордоном від представників диппредставництв, там ситуація значно краща, ніж з тим, коли вони повертаються до України. Там є певні показники. Ти можеш залучити якісь інвестиції в Україну, ти можеш там заключити якісь меморандуми, важливі договори для країни. Якщо ці показники ефективності вони виконані, то може бути і така, може бути і вища зарплата, і це направду цілком нормально, тому що ну ми ж живемо не в Радянському Союзі. У нас ми живемо в капіталістичній державі. В цілому у нас держава, яка орієнтується на інші країни західного світу, там цілком нормальна фінансова мотивація для послів, представників диппредставництв за їх якісні показники. Це їх мотивує, власне, до кращої роботи. І це нормально. Повертаючись до другої сторони медалі, це те, що тут по поверненню так дійсно існують в Міністерстві закордонних справ зарплати в 7 тисяч гривень, там 10 тисяч гривень. І можливо хтось зараз там подумає, що не така там а багато хто працює на мінімалку. Ну тут варто, друзі, дуже добре розуміти, що потрапити працювати в МЗС це не така і проста задача. Тобі потрібно мати там магістратуру міжнародних відносин якогось із престижних вузів України. Якщо ми візьмемо, наприклад, інститут міжнародних відносин Шевченка, чи вам, щоб вам там відучитись, ну якщо ви не потрапили на бюджет, а туди на бюджет, ну надзвичайно складно потрапити. Мене Максиму, мені здається, що зараз магістратура спеціалізована не зовсім є такою вимогою, тобто навіть журналістською можна потрапити. Чи це... Ну, направду, якщо ми говоримо про якісь більш спеціалізовані посади, які є в міністерстві, то там все ж таки бажано саме таку мати. Там є потрібно пройти конкурс, потрібно мати таку освіту, навіть якщо журналіста. Ну це що, як приклад. Хіба зараз так просто? Да, ну, тобто потрібно мати вищу освіту і бажано якомусь там престижному вузі країни.
тобі потрібно пройти конкурс. Якщо взяти теж інститут міжнародних відносин на Шевченка, тобі, щоб відучитись, там потрібно тільки за бакалаврат заплатити більше 200 тисяч гривень, 250, здається, плюс-мінус, не буду стверджувати. І ти будеш іти на посаду в 7 тисяч гривень, працювати в МЗС, з примарною надією, що колись тебе відправлять кудись працювати. Ти, ну, тут швидше за все, які варіанти у мене до тих людей, які йдуть працювати на надзвичайно низьку зарплату в якусь держустанову. Тобто вони або некваліфіковані працівники, які не можуть знайти собі роботу з нормальною оплатою, йдуть вже туди, ну, хоч кудись. Або це люди, які йдуть працювати не на зарплату, тобто вони або мають інше джерело доходу, або сподіваються якось отримати цей дохід не зовсім виключно зарплату. Ну і там, можливо, якісь 0,5% людей, які настільки є ідейними, що готові працювати на ту зарплату, яка буде їх там тримати на межі виживання, незважаючи на те, скільки сил, ресурсів вони витримали, щоб отримати цю освіту, от вони готові йти працювати на цю мінімалку. Є ось зараз така картина, і мені здається, що держава, звісно, має працювати в цьому напрямку, тому що Міністерство закордонних справ в цілому – це надзвичайно важлива інституція, тому що ті здобутки, які ми зараз маємо, вони є колосальними, тому що Україна є, вперше Україна там стала з держави, яка претендує на якусь міжнародну суб'єктність. Ми вперше за весь період незалежності стали дійсно суб'єктом міжнародних відносин. Але ж ми розуміємо, що це сталося внаслідок того, що у нас війна, внаслідок того, що там героїчна боротьба українського народу, співчуття усього світу, і тому ми можемо без, скажімо, зайвих дипломатичних зусиль фактично в ручному режимі вибудовувати певні відносини з рядом країн, вибудовувати їх навіть з позиції сили, тому що, ну, от ми зараз перебуваємо в такому стані, коли нам по факту зобов'язані. І це нормально, це потрібно використовувати. Але й потрібно розуміти, що це тимчасова історія. Потрібно паралельно вибудовувати адекватні, сталі дипломатичні відносини, які будуються безпосередньо через МЗС, через кадрову дипломатію. Це те, що нам буде утримувати і примножувати цей результат в майбутньому. Чи може зараз МЗС це робити ефективно? У мене немає там питань до професійності міністра закордонних справ. Я вважаю Кулебу надзвичайно великим професіоналом, можливо, кращим міністром закордонних справ за всю історію незалежності. Але якщо ми візьмемо МЗС в цілому, якщо ми візьмемо тих послів, яких там призначали ту ж Венедіктову до Швейцарії, чи дійсно вона є тим професіоналом, яка зможе вибудувати там відносини? Тарана можна ще згадати, колишнього міністра оборони, який в Словенії зараз. Там є кадри цікаві дуже. Останнє питання. Дивіться, ми часто говоримо про те, що на посади послів не підуть люди, які зреалізувалися чи в бізнесі, там, чи в якихось інших структурах, які мають ідеальне володіння там кількома іноземними мовами, які добре заробляли. Окей. Але в час війни, ну, даруйте, можна трошки і зменшити апетити, перейти попрацювати на державу за якісь менші кошти, якщо якось допомогти державі. Чому ми постійно так підходимо, як до певної бізнес-моделі, що обов'язково на час війни нам треба запропонувати тій чи іншій людині, тому чи іншому менеджеру, який добре заробляє таку ж саму кількість грошей, такі ж самі умови, чи навіть більше. Мені здається, що, напевно, кількість часу можна було трошки якось зменшити апетити. Ну, якщо ми говоримо про це, безумовно, там питання послів, саме послів, воно там не так особливо стосується заробітної плати, скажімо так. Я говорю більше про ту проблему, чому у нас існує саме оцей кадровий голод, брак людей, які там мали б займати певні посади, тому що щоб до цих посад дорости, якщо ми говоримо про кваліфікованих дипломатів, потрібно пройти дуже тривалий і непростий шлях, про який Правда. Я говорю, що ти приходиш, ти починаєш працювати, і потім чому от немає, чому такий малий відсоток тих же кваліфікованих дипломатів подається? Тому що, ну, люди, які мають певну освіту і скіли, вони просто йдуть працювати в інший сектор. Якщо ми говоримо безпосередньо про послів, то так, є ряд людей там із бізнесу, із громадського сектору, які і так виконують цю дипломатичну роль, і вони можуть перейти там в цей сектор працювати. Їх може мотивувати і там
працювати на благо держави, їх може мотивувати просто там відчуття престижу, тому що все ж таки посол це у нас досі вважається дуже престижна професія, і там потім, щоб собі просто додати ще якусь медаль, ну і звісно, там попрацювати на благо країни, хтось готовий піти на зниження заробітної платні. Я вам дякую за відповіді. Будемо чекати тоді, тому що ще дуже важливий етап – це розмови з президентом. Тому ми не можемо сказати, що всі 16 кандидатів точно будуть затверджені. Тому що, на жаль, якось так склалося в нашій політичній системі, що головне рішення приймається точно не в МЗС, принаймні в цьому випадку. Дякую дуже за бесіду. Максим Несвітайло, політолог-міжнародник, з нами був на зв'язку.